Сука, це буде піздець. Жопи гаріти, моя, я тобі кажу. Фу, це потім можна буде чорну оцю нарізочку. Це чорно-білу. Як це було б. Ну, в началі. Все, що осталось за кадром, ми його впустимо одразу на початок. Привіт, Україно. Сьогодні в даному відео ми продовжимо розбирати тему якості нових МТЗ. Хоча б з іншої сторони можна сказати, як можна розбирати те, чого немає, але ж ми все рівно спробуємо це зробити. А перед початком основної частини відео хочу порекомендувати вам освітню платформу для всіх учасників аграрного ринку – це Культиварій. Він має у собі 4 напрямки навчання, один з них – чітке, точне землеробство. Більше деталей ви знайдете по посиланню під даним відео. А по промокоду «Сільхозпеределкін» ви отримаєте спеціальні умови. Вітаю вас на курсі «Чітке ТЗ». Я Шидюк Костянтин. Моє ім'я Кирил Дружинін. Мене звати Білінков Артем. Віталій Шубранський. Мене звати Віктор Боровик. Моє ім'я Дмитро Максименко. Мене звати Сергій Скот. Мене звати Євгеній Сипуженко. Навчайтесь разом з нами, ставайте ефективнішими та заробляйте більше грошей. Отже, сьогодні ми зібралися наступним колективом. Моїсей Валентинович. Добрий вечір. Це тато за сумісництвом голова, або голова за сумісництвом тато. Кому як зручно, кому як ближче. Оператор наш за кадром, там, якого не завжди добре чути, ну, тому що нема третього мікрофону. І оператори завжди якби, такі німенькі трошки бувають. В тіні. Але, да, в тіні популярності. Їх ніхто не, мало хто знає. Якби, в основному всі лаври дістаються основному ведучому. І лаври, і не лаври, і все на світі. Ну і я, ваш Переделкін. Значить, в чому суть питання? Було відео декілька днів назад. Ми їхали з батьком після огляду пошуків КМС-603, як ви здогадалися, хто бачив відоси, я думаю, хто слідкує за цим, все прекрасно розуміють. Зняв я коротенький сторіс на Оріхівській трасі, орієнтовно кілометра 3-4 від техноторгу. Стояв МТЗ-892, новенький, з піднятим капотом. Ми ж туди їхали, yeah. Він стояв. Через скільки ми? Півтора часа десь. Да, десь так. Ну, не менше. Ну, по-перше, в коментарях люди писали, що я ще з утра там деякі їздили, він уже там стояв. І ми після обід їхали, він ще там стояв. Стояла сервісна служба техноторгу, стояли, напевно ж, хазяї. І щось там вони крутили, коротше, щось... Трактор вже того відпрацював. Багато агресії прийшло на мою адресу, на адресу нашої сім'ї, взагалі за так зване злорадство, як казали. Самі такі гарячі коментатори, які були під цим відосом. І того ж дня ввечері ми зняли більш повнішу версію, там де наш голова розказав, як треба жити. точніше, що ми хотіли донести даним відосом. Під цим відео дуже багато переглядів, воно круто зайшло. Дуже задоволений я тим, що у нас в Україні все ж таки більшість адекватних людей. Це показано тим, що 1500 вподобайок там під цим відосом, а всього-навсього 250 дизлайків стоїть. Тобто це добре. Цим відео ми ще, я думаю, останній раз розжуємо ту ідею, те ставлення до цієї ситуації, які ми і мали на увазі. Так що, тобі слово. Ну, давайте почнемо з того, що ми починали з ЮМЗ, а не з МТЗ. Ну, там некоторі писали, що ви самі з МТЗ. МТЗ в нас є, і я думаю, що він буде ще не один рік. Ми ним повністю задоволені. Нам, можна так сказати, пощастило. Ми його, він взагалі у нас 8-го року випуска, а купили ми в 9-му весною. От уже, вважайте, 12 років вже він у нас. Ну, там 5 з лишнім тисяч мотогодин. 5700. Ну, він у нас не пересирався. Ну, грубо говоря, 500 мотогодин в рік. Щоб ми на нього, звісно, не обіжаємося. Була, звісно, проблемка поначалу там з топливними, ну це наш, як кажуть, косяк, фільтра оці промбізнес. Я взагалі в шокі, я до сих пор бачу, в людей вони стоять,
Інтересно, як у них топлівні роблять? Ілі... Так, як у нас, я от не пойму. Ну от у нас 500 мотогодин перший год, і вмерла топлівна. Повезли ми топлівну до нашого, ну, знайомий, він в місті працювали в колгоспі, ну, він пішов, вивчився на топлівщика, Колю Дичка. Ну, розбирається в цьому, ну, як хлопець, мужик, ну, міра весник, будемо так казати. І він нам сказав: хлопці, у вас тут і грязь, і водичка. Ну, що робити? Ну, вирішили ми з Костею, Юра тоді ще в школі вчився, він краєчком був. Давай поставимо два промбізнеса, купили ці, ну, крепління да. Для цього. Два промбізнеса поставили і два грубої очистки поставили. Опять же, зробили топлівну, форсуночки, все, працюємо, все, до задоволення, як слони. Проходить 200 мотогодин, щось почав чих пихати. Сняли форсунки, повезли, умерли форсунки. Тут, ну, може, може, качество таке, ну, Бог з ним. Опять десь 200 годин топлівна умерла. Опять же ж повезли до Колі. Уже некоторі нам там казали, та то у вас такий топлівщик, та він вам те погано робить. Ну, таке все. Ну, ми не міняли, як кажуть, коней на переправі. Поїхали опять до нього. Він каже: хлопці, грязь ушла. Нема, от грязі нема. А вода є. І він нам тоді дав такий совет дружеський. Є, каже, такі фільтра, вертольотні, самолітні, гідравлічні, каже. Оце поставити, каже, ну, тільки треба купляти для їх очистки, треба ультразвукова машинка. Оце таке. Ну, він сказав, де знайти, ми, ну, в інтернеті там їх повно, повно беушних. Ми взяли, і я вам скажу, ну, пару років, а то й года третій, навірно, ну, це. Третій рік. Це третій буде вже. Ми не знаємо, що таке топливо. Це взагалі ми в шокі. Працюємо, як ото цей. Приходиш, погано починає заводитися, ага, ясно, помпу покачав, не прокачується солярка, треба поміняти елемент. Да, він так робить, їдеш ти, допустим, там, чи культивіруєш. От, якщо газку як даєш, от стартуєш, газку дав, воно ж з вихлопної димок пішов. А то, вроді би, і їде, ну, да. Не дима немає, і от якось не так. Потім вже ж, як кажуть, воно сильніше ж, і сильніше заривається. Да, і тихіше. Раз остановився, трошки він постояв на холостих, оба, вроді пішов. Потім буквально там 50 метрів, опять таке саме. От крутив, замінив, прокачав, пісня. Ну і була ще одна проблема, ну, що, я сказав, не проблема, дисципління. Їхав з сівалкою, взагалі, пуста сівалка, там кілометрів 15, фук, загазував. Думав, скорость вибила. Ну бувало таке, що як не довключиш, воно вибиває. Ніфіга, блін, все скорость стоїть, все це на місці, а я стою. Хорошо, що понижено включається без сцепління, ну, по барабану завів. Хлопці ще не встигли з зерном мене догнати, бачать, я вже сівалку оцепив і їду, як ото черепаха. Приїхали, зробили. Ну, це таке, дисципління обірвало просто ступиться. І була ще одна проблема, це роки три назад, да? Чи десь так. Ну, як кольця міняли. В 17-му году? 17-му, ну, от я... Кольця, ну, ну а що, это, да. Тасол пішов карт. Що пішов, получилось, що оцей уплотнительні кольця щось на четвертому і на третьому так, якісь дерев'яні були, да. І от получається пропустило воно в картер. І от тільки кольця поміняли, а і голову зробили. Голову зробили, ну, тому, що відкривали, да. Бог, ну, я знаю, да. В чому там головка яка. По-любому воно ж голова там получає пілюлей. Ну, це, ну, у нас оце ж завод Імпульс. Ну, ми на нього кажемо ще 402-й. Хорошо роблять. Ну і ціна така, ну, ну, качественна, качественна. Ми багато це таке там робимо, якщо касається чогось. Ну, вони там на МТ, і блоки проміряють, і, ну, і на легкові машини по там барабану 16 клапанів там чи 2, ну, коротше, без різниці. Любі мотори все роблять. Ну, платить по-любому всім треба. І а, і ще одне було в нас така, ми раніше їздили на цьому, на МГшки, обичне масло. Да. І от міняли ми, кожен рік по-любому міняли це масло. І от якось купили каністру масла, залили, ну, я кажу, ну, нічого не передвіщало біди. А потім, а клапана рішили, ну, подивитися, провірити. Це пару годів, виходить, це пару год трактору. Може так, так. Да. Ну, рішили провірити, Бог його зна. Да. Відкриваємо цю верхню, ну, цю ж проставочку. А там от, ну, на палець, як смоли. Я таки на Костю дивлюсь, він на мене.
Я такий думаю, ну, центрофугу миємо кожен, ну, пару раз в год. Весною і там перед пахотою. Ну, палець, так дьоготь. От не поймемо і все. Подзвонили Колі цьому ждичку. Коля каже, це більше всього, я з таким, каже, сталкувався, що этот, масло як очищають, от, этот, использоване, це ж вторичне. Отработку очищають хімією. Якось, так. Да. І оце воно як нагрівається, і воно це превращається в цю мачмалу. І за счет ще того, що масла різні сливаються в одну бочку. А, і може таке. Ну, в общем. І він нам каже, оце хлопці, ми йому кажемо, може взяти промивочне масло та промити. Він каже, ні. Не треба таке. Бо було таке, він каже, я сталкувався, воно потім відпадає кусками, забиває прийомник і капець движку. Каже, візьміть оце зверху, що ви там побачили, що знімається близько. Повимивайте все. А то, каже, воно потихеньку чистить центрофугу частіше і все. Саме помиється. І ми це так і зробили, як він сказав. Все отлично, нічого у нас не застучало. І ми тож вийшли на це ж масло полусинтетику. Тоді воно називалось «Ельф». Ну, полусинтетика, будемо так казати, воно без різниці, який, як воно називається, можна доливати чим хочеш. Лиш би ну, той, як? Ні, ну, іменно полусинтетик, як називається Ельф, там, да. Совпадати. Совпадати, да. Ну, в общем, і от тоді ми, як уже ж потик у нас тасол в поддон вже ж пішов, ми розібрали, ну, тоді вже ми його вимили керхером, купили хорошу пасту оцю, вже, ну, вона вимила там, ну, і вже небагато там його було, там буквально там, ну, пленочка, воно, виходить, воно з часом воно все помилось. І що я хочу, як кажуть, підводити ітог, ну от нам повезло, може ми щасливі. От трактор нам попався просто ідеальний. І багато там от в коментарях Кості пишуть вже під відео, там, от це наша українська зборка. Ну, в нас українська, київський в нас зборка. Ну, я так не буду утверджувати, що 100% я знаю. Ну, в нас вроді крупна узлова зборка. Мотори там, коробки. Задній мост, коробки оте скрутили, наші там щось, може там якесь крило зробили чи ще щось. Все. Ну, а десь це його роблять? Що з Китаю везуть, що ли, нам оці МТЗ-овські запчастини, я міду крупні оці мотори все. Не знаю, може, ну я ж кажу, якщо вже така от біда пішла, вже ж там капець, яка вона велика ця біда. Зачем? Для чого брати тоді? Не беріть тоді українську зборку. Якщо от вам подобається, нам теж МТЗ, нічого ми на нього. Ну отакий взяти, щоб він 3 кілометри від'їхав і вмер, і потім ми з ним міняли запчастини. А дай Бог попаде. Ні, зато він ремонт та пригоден. Да, так, пригоден, да. Запчастей багато таких. Ну так, а де гарантія, що ви не купите такі самі, як вони стояли до цього, поки він вас поламався? І от там хлопці ж теж пишуть, що за ніч зроблю і поїду утром. Да не зробиш ти коробку за ніч. Навіть якщо тобі там магазин відкриють, тобі, ти поки його розбереш, скільки треба времени? Не за час ти його розбереш коробку. Потім ти поки знайдеш, поки ти собереш, ти там і заснеш біля нього. І ти один, ну не успієш ти за ночі, як би ти там не хотів. Це тобі не сцеплення поміняти там диск. От крутив, я ще согласен, там 2-3 години, да, якщо є талька, якщо є помічник, і то не один. Ну а в нас є такі спеціалісти, що я от зроблю за... Ну це по відео вони да, розказують, це блогери. Ну такі, так, да, що от я зроблю. Ну не зробиш ти один. Навіть вдвох, і ночі є ноч, і хто тобі там відкриє той магазин, а вдруг і нема тої запчастини, день-два жди, не всі запчасті в налічі, і який качество, коротше. Хорошо те, що працює. 100%. Любий трактор. І ми ж нікого не заставляємо, то всі кажуть на ловел, коли ви там його будете тягати. Зараз. Про злорадство, до речі, от розкажуть, що ми злорадствуємо, а мені в коментарях там пишуть. Мовою оригіналу. Ждем відео, коли буде МТЗ тягнути ловол, там ваш ловол з пластиліну, там ще подивитися треба, що ваш ловол одробив чи ні, що він одробить. Дивіться, є ловоли вже по 13 год у людей, і люди тільки масла міняють. Є ловоли, яких по рік, грубо кажучи, це весною він мені, ми балакали з ним, з Маріуполя, з цим мужиком. Зараз, напевно, там вже 2500 моточасов. 700 моточасов він там заскільки? 1700. А, 1700. От з весни О. і по осінь. Ну вони не глушили. Не глушать, а ще солярку тільки доливають, і то стоп-машина, як поміняти масло.
До чого веду? Наш, от беремо наш Lowell. По-перше, в тому відео не було ні слова про Lowell взагалі. Батько там навіть ваші улюблені бренди називав, але все рівно знайшлись спеціалісти, грамотії, які там за Lowell щось написали. Ну, греть з ними. За Lowell. Ну, він, по-перше, вже, якщо брати оце МТЗ, що од'їхав по Оріхівській трасі 4 кілометри від техноторгу, Lowell наш 50-60 кілометрів додому проїхав. Гіменця трошки повозив з Роу 6. Ну, відос є, якби всі ж пам'ятають. Пройшов обкатку, задискував 13 гектар. 13 гектар. Поміняли ж потім масла, там все. Зарихли в гектарів 20 чи 25. Ну, 20. Ну, як то кажуть, від душі. Зараз ми на ньому катаємося, коли він нам потрібен. Ну, тобто він вже зробив більше, ніж той МТЗ. Ще дуже цікава річ ціноутворення. Да. От ви всі, от не всі, більшість оцих людей, які дуже прямо трясуться за МТЗ-ком, ваше право. Будь ласка, порівнюйте однокласників. Чому ви порівнюєте китайський трактор 105-сильний і МТЗ на МТЗ 80-82? Так, звісно, якщо брати МТЗ 80, там взагалі два можна взяти замість Lowell, там, тисяч по 450, чи по скільки вони там коштують. Ми, як дізнавалися, як купували Lowell, на момент придбання по гривнях Lowell був 740. В цій комплектації, що на відео, ну, тобто там ваги, оце там кондішн, LED фари, оце все діло. Кабіна не пилисос, до речі. МТЗ 1025.2, без противаги, без кондиціонера, кабіна 70-го року розробки, до сих пір вона там стоїть. А, ні, єдина модернізація – це бокові форточки без рамки. А і акумулятори в кабіні, кришка вже акумуляторів в кабіну тобі, щоб ти тракторист, оператор, як вони модно зараз називаються, оператор, нюхав випари акумуляторів, не дай Боже, якщо там перезаряд, та й взагалі, я думаю, вони виділ не дають. 690 тисяч. Мені самі техноторговці порахували, каже, слухай, там 750 почти виходить, якщо докинуть, ну, там, да, противаги, оці кондішени, всі-всі-всі оці плюшки, там ще й дороже виходить. Але ми були націлені на Lowell, тому що, ну, і раніше, от як ти сьогодні казав, що раніше були вже бажання от щось спробуйте якусь іномарку. Тим паче у нас досвід з Китаєм є, і у багатьох у вас є досвід з Китаєм. Особливо зараз звертаюся до тих, хто проти Китаю. Заходиш на кухню, викидуєш все китайське. І телефон, з якого ти дивишся зараз цей відос, викидуєш теж. І роутер, який тобі роздає інтернет вдома, теж викидуєш. І на котел газовий теж подивись, там теж може бути чайна написана. От те, що чайна, це не чайна, а Китай це значить, якщо що. Ну так, до довідки. І порівнюйте, будь ласка, однокласників. Звісно, якщо брати там 105-ку і 80-ку, да, там різниця в ціні, ой-ой-ой. Але, ну, вибачте, ну, от, ну, МТЗ, ну, хай би вони навіть по якості були добрі, але комфорт, ну, не змінився він. Ну, от з 70-х, от, чи з 80-х, як пішли в серію кабіни великі, ну, вони ж так і остались. Ну, реально. Там, да. Ну, печка гріє нормально, у нас на МТЗ нормально. Ну, там, то ці дірки, отам, де вали вома, отам ще якісь проблеми, де там вікна не прилягають, двері лопаються, двері відпадають, оці акумулятори в кабіні. Слухайте, ну, китайці ті самі вперед акумулятор туди запхнули, вони додали 20 кілограмів противаги автоматично для підсилення щеплення з поверхнею. І вбрали у вас шкідливі викиди з кабіни. Ну, що так не зробити, що проблема? Вони їх, виходить, наштампували. Або, ну, просто не хочуть витрачати. Ото станки є, шаблон є. Це ж міняти треба конструкцію. Шаблон є. Хоча на насиченні 200-ки МТЗ-ки вони ж ставлять нормальні кабіни, вже євреки оці всі. Ну, коротше, суть діла такова. Хвати там жовчу кидатися в коментарях, коротше, вам це не поможе. От лисинки така натура, ви розумієте, що от, ну, от моя ця ставлення моє таке, і я буду гнути цю лінію. Да не тільки ж наше. Ну не тільки наше, да і ваше таке саме. От, до речі, ще, я думаю, будемо вже підсумок підводити. Стосовно тракторів. От багато хто там і матюкалися, і жовчу кидалися, от ви, типу, от начинали, і це, а людина за останні гроші. Беремо приклад. Ти одноосібник, до тебе звертаюся. Ти
маєш там, ну, якісь там свої пару паїв. Ну, 10, 20, 30. 30 гектарів приблизно. На сьогоднішній день у тебе або нема трактора взагалі, або є якийсь АЮМС. Ну, як якийсь, а ти на ньому працюєш, в принципі, він тебе більш-менш задовольняє. Людина така скотиняка, що завжди хочеться більше, краще, потужніше, цікавіше і все інше. Думай логікою. Тобі пощастило там здати на півмільйона в цьому році там насіння. Якщо ти, якщо де було, притримати, пузо порвати, немаш склада, це ж по-любому бабла скільки треба, в гараж, там не в гараж. Ти от оцими руками, мозолями, там, здоров'ям, за цілий рік оцей, тобі пощастило, ну, пощастило, що з ціною бари, хоч дали хоч трохи ціни. Пощастило назбирати ці півмільйона, у тебе є там той ЮМЕС, і ти мріяв про новий трактор. І ти, знаючи, що велика вірогідність, що ти попадеш на цей брак, ти однесеш компанії, яка продає трактори нові, оці МТЗ, ти однесеш і ці півмільйона, віддаси. Від'їдеш від тої грьобаної площадки на 5 кілометрів, і вже почнеш його крутити. Ти себе сам взагалі поважаєш. Не треба там думати, що там я за вас дуже переживаю. Ні. Це просто звичайна логіка з моєї дзвіниці, тому що ми тим самим займаємося. Багато чого проходили. Бог милував на рахунок МТЗ, знову ж таки, що новий МТЗ, ти що, та, огонь. Він його покрасить, помить, можна рядом з новими ставити, і люди його візьмуть, я вам кажу. Тому що там не гудить, не рипить, не скрипить, як от в нових розказують, що з 40 штук один вибирають, і то, а ті 40 штук застаються, потім хтось інший їх вибирає. Тобто, в твоєму випадку, у тебе навантаження на трактор невелике. Чим тебе не влаштовує той ЮМЕС, ну, якщо він прямо у тебе такий вбитий, візьми, купи 10-річний МТЗ за 200 тисяч, вклади полтинник ще в капітальний ремонт, взагалі капітальний, продаси ЮМЕС свого за косарь баксів, і у тебе ще 1250 до 300 залишається на твою сім'ю, на тебе самого, там, ну, чи які там у вас умови, ну, які обставлення. І ти получиш такий же трактор на твої 30 гектар, навіть беушного, ну, зрозуміло, що... Я ж кажу, завжди хочеться нове. Ну, а що робити, якщо нове, ну, воно гірше за старе. І ти отримаєш той самий ремонтно-пригодний трактор, який ти так полюбляєш. Але за менші кошти, в два рази. І у тебе твої кошти залишаться, та хоч на подорожі, хоч поїхати з села десь, злітати в Шарм-ель-Шейх, єті ж пасатіжі. Там не так і дорого воно, ну, взагалі не дорого, в принципі. Ну, ясно, зараз коронавірус, це не про це. Ми взагалом беремо за життя. Або купити якусь сівалочку ще там, ну, тобто, в розвиток, якщо ви там з сім'єю договорились, що от ви там в розвиток пускаєте. Так ти один трактор купив, який тебе буде дрючить уже знову, ну, 90% вірогідність. А так у тебе тракторець ще й сівалочку якусь обновив. Ви самі подумайте. Ніхто, кажу ще раз, будемо підсумок уже робити. Ми не злорадствували ні секунди. Те, що я там посміявся, а що мені треба було робити? Поплакати чи що? Ну, слухайте. Я за те, що вон, будь ласка, од'їхали 4 кілометри і стали. Ну, мені такі випадки розповідали. Ну, я, в принципі, думаю, ну, як, ну, хай би хоч проїхав. Додому доїхав. Додому доїхав. А тут, коли ти бачиш реально, от ти проїжджаєш і ти зранку їхав, вони стояли. Ну не солярка, що у нього закончилась, там до заправки 50 метрів. Так, принесли вже відро. Слухайте, з космоса ж всі знають, де заправляються, з тих наторгах, як виїжджають, зразу направо і все. І вони ж баки пусті. Да, баки пусті і всі знають, де заправиться. Тому тут смисл в тому, що... Ну, поважайте, ви не треба нас поважати, там, мене особисто, там, що я там такий гарячий, що я там свою лінію гну, там мені розказують, що мені робити. Ну, це таке, це ваше право. Можете і під цим відосом це розповідати, по просмотрам нормально зайде. Ви себе поважайте. Включіть голову і подумайте, кому ви заробляєте гроші. Для чого ви тоді займаєтеся землею, щоб оці півмільйона, якими руками ти потрісканими, обвітреними і не тільки руками підірваною спиною, ти несеш мудакам в офіс. Ну, я не маю на увазі зараз якусь конкретну фірму. Ну, всі, маю на увазі, ну, МТЗ. От іменно цей клас тракторів, який, типу, нам якби по карману і нас піднімає на одну там щавель вище. Ну, ніфіга він не піднімає. Ви можете по бабкам вкинути в нього більше, ніж ми, ну, якби, ніж беушний той самий МТЗ. Який зиск з цього? Ні, ну, буває і другі трактори ламаються. Та і всі ламаються. Всі, да, ну, навіть, все є цей процент. Ну, більше відсоток. Ну, так, ТО. Ну. Хто тобі його там що зробить? Якби, допустимо, ну, Бог з ним получився, поламався там.
двигун тебе там, коленвал лопнув. Тобі що, не поміняють коленвал? Тобі ж вони от пишуться, от газнув ти там не так. А, ну взагалі ні, гарантії не жди. Не буде, по-любому. Ні, ну воно не буде, що на іномарки, в принципі, що на етот, мені кажуть, там, ну, теж, у нас, це просто у нас в Україні так влаштовано, ну, от, бюрократія оця. От, ні, я, мені кажуть, ти трошки не прав. Он, як дядько купив еску Джилі, там якийсь брак був, по-моєму, в генераторах. І його ж визивали на СТО, провірити у нього, чи є така проблема, чи ні. Китайська машина? Ну, це Китай. Значить, просто фірми якісь економлять і все. Вони ж сидять там, всі депутати, оце ж всі фірми. Це як зоті. Гарантійний випадок тільки на блок, тільки із-за того, що прокладку. Якщо у вас прогорить прокладка в голові і все. В головки. Ну, це просто наша. Коротше. Я думаю, ви нарешті зрозуміли, хто до цього що не зрозумів. Нам, по суті, з іншої сторони, нам по цимбалах, як ви там будете витрачати свої кошти, якби. Ну, ми для себе чітко розуміємо, що ми не вважаємо себе наскільки щасливими візунчиками, що нам пощастить другий раз в 20-му, ну, скажімо так, як от ми вибирали ж трактори по ціні, що нам пощастить другий раз МТЗ, і тим паче, маючи скільки випадків у людей, не дуже... Добре. Та дуже багато. Та дуже багато. Там Ютуб відкриває. Капець. Навіть, як то кажуть, не те, що кажемо, там блогери, там скільки підписників. Прості люди. Да, навіть людина от взяла телефон, пішла знімати там. Ай, все. У мене нема більше нічого сказати. Ми сказали все, що хотіли. Дякую вам за вашу жовч. Дякую за перегляди. До зустрічі в наступних відео. До побачення. До побачення.